У нас сьогодні вже перші гості. У нас у гостях директорка комунального закладу «Міський дитячо-молодіжний центр Дніпровської міської ради» Ірина Власенко та заступник директора з організаційної роботи Павло Горішний. Доброго вам ранку. Добре. Вітаємо у нас в гостях. У мене ще тільки багато гостей не було. Один. По одному приходили. Сьогодні нас багатенько. Ну, правда, вже і стільці закінчились, бачиш. Все, вже нікого не чекаємо. Розказуй. У нас сьогодні... Ми розмовляємо про фестиваль «Коти Горошко. Єднає світ». Так? Так. Фестиваль проходив вже кілька років, наскільки нам відомо. І у 2016 році в парку Шевченка, так, і він проводився у мотузковому парку. І тоді всім учасникам роздавали якісь спеціальні там обладнання, якісь шоломи, там ще щось. Тобто це настільки екстремальний захід, що потрібно цьому така от захист, власне кажучи. Ну, захід. Настільки екстремальний, скільки його призначення зробити весело, зробити здорово і кожного року щось новеньке. Я скажу так, що діти повинні знати свою країну, повинні любити свою країну. У нас дуже багато всього цікавого, але Україна виходить на ті рівень, що ми спілкуємося зі всіма країнами. В нас безпосередньо у закладі працюють і представники Арменії, і представники Грузії. І прийшли в цьому році до того висновку, що треба робити етнокультурний фестиваль і знайомити наших дітей, вихованців і весь Дніпро з різними країнами. Тому буде дуже багато локацій класних кожної країни, представники кожної країни будуть на локаціях. Може трошечки щось, якийсь спойлер невеликий, чим будете дивувати цього року? От чого ми маємо от прийти 14 дивити? Фотозон класних, дуже драйвових. Це розрив Інстаграму одразу. Сразу. Що ще потрібно молодим хлопцям та дівчатам? 14 фотозон і понеслося. Незабаром на всіх аватарках країни. Ні, ну це, до речі, мені подобається ця ідея, адже ну, це відповідає сучасним дітям. Ну, подобається їм. Це цікаво. Давайте тоді створимо для них. А що взагалі, от що саме буде відбуватися от під час фестивалю, от якось так регламент його проведення? Це буде синтез, це буде квест. Це буде розважальна конкурсна програма, це будуть лаунж-зони. А що конкурсна та розважальна програма, що до неї входить? Ой, там і лотереї, і розігріш абонементів, сертифікатів. В нас дуже багато спонсорів в цьому році, тому буде можливість батькам та всім прохожим, хто буде приймати участь у нашому фестивалі, виграти дуже класні, цікаві ну, концертні призи. Номери за участю вихованців. Звичайно. До речі, як стати тоді учасником? Прийти просто 26-го числа о 16-й прийти до нас. А є який віковий ценз чи щось таке? Тобто мені має бути 14 років? Чи до 14? У квесті вже зареєстровані команди, тому у квест ви не потрапите, але у фотозонах ви зможете сфотографуватися з представниками як глядач, різних країн. Так, так, так. Так. А що робити батькам, які прийдуть? Вони теж якось батьки задіяні? Батьки будуть у лаунж-зоні. На дуже зручних місцях ми все приготували. Так, це будуть пуфи, це будуть сіна, такі тюки, пледи, і їм буде дуже комфортно, вони будуть дивитися, як діти виступають, вигравати призи, приймати участь у конкурсах. А чи є, розкажіть, будь ласка, про саме ось активну частину фестивалю. Що саме ось активного такого буде відбуватися, тому що діти... Квест. Рухливі. В чому його суть, цього квесту? Ну, що вони там, в багнюсі там будуть? Це щось? Же ми таке, знаєте, приходьте подивитися. Ну, хоч трошечки, ну так, хоч якось, ну, потрібно буде зрозуміти. Працювати мізками, руками, ногами, так? Це буде якийсь симбіоз. Давай розкажемо. Всі фотозони, вони... Пов'язані. Вони пов'язані з нашим квестом, і кожна фотозона – це локація квестова. Ага. Тобто це не просто так. Але вигравати діти будуть дуже-дуже таку цікавинку – це прапори різних країн. І ви знаєте, що «Коти Горошко» ми робимо до Дня прапора України, до Дня незалежності України, тому в нас буде така фішка, дуже великий
банер, на який діти, всі команди, ці прапори, які зберуть, вони будуть знати, що за країна, що за столиця у цієї країни. 120 країн, да? 120 прапорів у нас. Ми навіть не знали, що стільки країн. Самі вивчали, да? Ні, ну теж добре. Питання, так, Макс, тебе. Котигорошко, ну, це герой казки, так, і там він хлопець, який був надзвичайно сильний. Котигорошко. Котигорошко, так, дуже великий такий. І він там переміг змія завдяки своїй фізичній силі. Скажіть, будь ласка, чи пов'язано це якось із назвою фестивалю? Чому саме котигорошко? Чого не у вас Ектелесик, я не знаю, який також змія переміг, до речі. Головний представник у нас Котигорошко. Він теж маленький. Але він дуже-дуже, в нас він дуже багато нагород має, він чемпіон у нас, тому він є представником цього заходу. І в кінці він буде нагороджувати команди-переможці. І, звичайно, головний прапор України буде він на цей банер кріпити. Ну і взагалі цілком ідея Котигорошка – це коли маленький, хтось маленький, для того, щоб перемогти зло, не потрібно бути великим там, і дуже там, ось таким. Навіть маленький герой, якщо він за праве діло стоїть, він може перемогти. Оце от такий символ у нас. Мені подобається взагалі ця от тема, ідея. Але в мене відпустка, я не приїду до вас. Але прийдуть діти. Але всі Дніпро прийдуть діти. До речі, скільки, ну десь так, хоча б приблизно прийде учасників взагалі? Який вік? 130 – це тільки команди. Крім того… Я розумію, що є якісь команди і індивідуальні. 13 команд. Ага. І є діти, які є виступаючими, да? Які виступають, концертні номери показують. Є діти просто, які прийдуть розважатися. Тому ми чекаємо не менш, ніж 300-500 дітей, а з ними ще й батьки, і бабусі, і дідусі. А скільки ж персоналу і взагалі волонтерів потрібно, щоб за цією кількістю дітей? Багато, але ми всіх знайшли. Є люди, так? Так, є люди. Так, звичайно. Добре, ну взагалі-то там рух буде постійний, там так, діти будуть бігати, чи будуть там медики. Ну, діти ж падають. Безумовно. Є медики. От щодо персоналу, хто буде наглядати, тому що, ну, батьки подорожнику на усіх вистачить, якщо там на коліночку. Ми висадили там грядочку. Тому що, ну, батьки хвилюються, звичайно, зараз дивляться, їх це зацікавило, але щодо безпеки, правил безпеки, що треба вдягти, розкажіть ось про це. Хто буде за дітьми дивитись? Вдягти насамперед зручний одяг для дозвілля на природі. Хто прийде тільки фотографуватися, можна просто красивим прийти. На костюмі із метеликом. Це білу рубашечку вже наглажує. За всім цим доглядають наші педагоги. На кожній локації наші представники будуть зустрічати дітей. Локацій дуже багато. І вони в різних місцях? В різних місцях, але все на території добігти парку можна. Якщо. Наприклад, я прийшов з дитиною до вас, я учасник. Що треба першим зробити? Підтвердити якусь реєстрацію? Реєстрація, безумовно. Звичайно, так. Да. О 3-й годині у нас реєстрація. Всі учасники реєструються, дітей віддають педагогам, і батьки займають місця у глядацькій залі, можна так сказати. А мороженко буде? Ми не забезпечуємо цими продуктами, але я знаю, там є мороженко. Це та ситуація, коли можна з собою. Ну добре. Так, ми дізналися, скільки, наприклад, тоді дайте відповідь на таке питання. Що отримає переможець або їх декілька, наприклад? Команда. Чи команда. Що вони отримають? Ти бачиш, наші гості... Переможці будуть... Наші гості знають відповідь. Дуже багато, по різним критеріям. Я кажу, це таке щось дуже-дуже секретне буде. Ну, дуже треба класне. Йти, треба я, йти. Я скажу, що дуже класне. Ну, це буде індивідуальний... Індивідуальний. Це команда виграє. Ага. Тобто вона повинна бути командою і прийти туди.
Але кожна дитина себе там проявить. От так от. Буде перше, друге, третє, четверте, п'яте місце. Скільки призових? Скільки призових? Скільки команд? Дуже багато призових. Вони різні. Мені подобається, як ви відповідаєте на питання, не відповідаючи на питання. Тому що це така фішечка. Я зрозумів, ви просто не хочете розкривати всі таємниці? Звичайно, дітям завжди цікаво, коли це сюрприз. Тому що вони подивляться, вони знають, що ми будемо сьогодні виступати. Як сказав класик, ніхто не уйде обіжений. Ні, ну що ніхто не уйде. До речі. Ну, тоді давайте ось так коротко, але точно дасте відповідь. Головна мета від вас і від вас, яку ви бачите. Не з точки зору організатора, а з точки зору, ну, наприклад, як учасника або споглядача зі сторони. Головна мета взагалі такого фестивалю. Можна я скажу як директор? Да? Так. Тому що позашкільна освіта – це національно-патріотичне виховання. Дуже важливо дітям привити оцю любов до країни, показати всі фішки, яка в нас дуже красива країна, яка вона гарна, дуже багато цікавинок, привити традиції. Да? І, звичайно, дух переможця. Нам дуже важливо, щоб у кожного нашого маленького українця був дух переможця. Ну, а я таку ідею бачу, що для того, щоб для себе зрозуміти значення своєї країни, треба розуміти, що ми є частиною великого світу, що ці всі інші країни, інші міста, вони є частиною такого спільного всесвіту нашого, нашого маленького зоряного. І що у маленькій українці, корабля, Україна взагалі, є також частиною цього великого світу. Тому ми хочемо це показати, це буде дуже круто. Локації ми дуже ретельно підготували, тому я вважаю, навіть унікальні у нас будуть локації. І унікальні фото зроблять. І унікальні країни. Скільки вже років проходить ось таке свято? Сьомий рік від нашого закладу. І, я так розумію, дітей все більше і більше, і більше. Так, ми розвиваємося, і кожного року все крутіше і крутіше. Ви це робите, ось такі свята, лише на 23-те, 24-те саме? До Дня Незалежності України. Може, давайте робити якісь вже промо-акції? За два місяці до того тренувальний якийсь там фестиваль. Тренувальний коти горошко. Тренувальний коти горошко. Обов'язково. Я скажу так, що учасники реєструвались завчасно, і вони вивчали. Їм були дані завдання, і вони вивчали деякі речі, які ми їм поставили. А кожна команда буде представляти якусь окрему країну чи ні? Чи це буде... Ні. Вони повинні вивчити всі країни. А вони мають знати через... все, так? Так, так. Вони повинні пройти через всі локації, через всі країни, щось від кожного взяти, те, чому їх навчать, виграти. Так, я вже казала, що це прапори різних країн, вивчити, що це за прапори, бо ми їх будемо питати. І в кінці буде дуже величезний, класний драйвовий флешмоб. А скільки взагалі команди готуються до цього конкурсу? Чи, тому що це, чи не треба це літо, хтось там у бабусі, хтось там на морях, десь, хтось ще десь. Тобто скільки взагалі займає підготовка? Сім років йде вже категорошка. Вони всі знають, вони завчасно вже кажуть, коли, коли, коли. У вас є якісь коли. Ветерани категорошка, які приймають участь вже такі, так. Ну тут татуха, знаєш, учасник 14 років. Категорошку з 11 років. Переміг. Причому це, знаєш, не на дітях, на батьках, бо на дітях ще, мабуть, не можна. Ні-ні, в нього є дозвіл від батьків, він приходить в тату-салон, каже, давай. Ні, ну вона на рік клеїться просто, що я учасник минулого року. Двукратний чемпіон Котигорошко, і все. Ну, ну я тебе перебив, у тебе було питання. Ні, я вже задав. Ну, скільки готується так. Взагалі? Так, ми... Скільки на підготовку йде? Ну, за тиждень, я так розумію, що не підготуєшся. Сповістили так? Їх. Ну, за місяць зареєструвались. Команди. А взагалі, як до них дійшла інформація? Але же літо і дітей просто... Це через школи все? Як ні, вони знають. Вони знають про категорошку, так, щороку, і вони знають, коли єдине питають, там різниця 2-3 дні кожного року йде. Сподіваємося, що все місто незабаром буде знати, що в Дніпрі категорошку.
Ну, ми допомагаємо цьому. Ні, я про те, що вони, як, це була заявка через пошту, як треба було її оформити? Через пошту. Ну, я про те, що, ну, наприклад, на наступний рік, я розумію, що вже команди сформовані, як це зробити наступного року? То будь-хто може, так ми збираємо команди з 10 чоловік. Тепер всі точно знають, що 23-24 серпня таке свято. Що робити на наступний рік? Онлайн-регістрація на нашій сторінці у Фейсбуці. Слідкуйте за нашими новинами. Ось так. Сторінка на Фейсбуці, комунальний заклад, міський дитячо-молодіжний центр. І за всю інформацію можна звертись туди? Так, звичайно. Добре, тоді давайте ітог. Чітко про те, де, коли. Що, де, є. Коли. Що, де, коли. Розкажіть нашим глядачам, щоб, може, хтось простить. Місце зустрічі, оглядовий майданчик парка Шевченка о 16:00. Угу. Починаємо. Да, починаємо. 26 серпня. Так, у неділю. Да, ми всіх чекаємо. О 16 вже початок. А вже початок. Треба місця зайняти, тому приходьте раніше. Да. Скільки годин, ну десь так приблизно, будуть змагатися? Дві години. Дві години. Ми розраховуємо на дві години. Ну, саме діти... свято 3-3,5 години, а сам квест 2 години. Так. Я так розумію, що свято... Вибач, будь ласка, мені трошечки згадалося. Криль будеш виставлений також 2 години. У вас криль там буде? Фото з живим кролем. Вот, буде? Не з живим. Як не живим? Ну він як живий. Я хочу вам сказати, що ми тут вже десь півтори години, і це найкращий жарт. Ми жартуємо, це найкращий жарт. Добре. Ну що, я пропоную, якщо там буде так весело, всім, звичайно, приходьте 26 серпня. 16:00, оглядовий майданчик парку Шевченка. Все буде круто, бачите, нам навіть не дають відповіді на деякі питання. Ну, а значить, є секрети, котрі треба розкрити лише на самому святі. Приходьте всі 26 серпня.